Перш за все, ми маємо розуміти, що в Сполучених Штатах іде активна фаза виборчої кампанії. Причому виборча кампанія не лише президентська, але й парламентська в двох палатах парламенту Сполучених Штатів. Тому тут є багато речей, які відбуваються з конкретною метою. І цілком ймовірно, що заява Майкла Маккола, вона мала також певне політичне забарвлення задля того, аби показати, що демократи не є надто рішучими в питаннях підтримки України. Натомість республіканці зовсім по-інакшому ставляться до цього питання. Зокрема, не, скажімо, трампійська їхня частина, а помірковані республіканці, з-поміж яких є і Маккол, які підтримують Україну і комунікують на тему України. Але з іншого боку, якщо врешті виявиться, що ця заява з боку Маккола є правдою, що Саліван разом із президентом Байденом побоюється надавати підтримку Україні в тих об'ємах, яка нам потрібна, а ми це на практиці відчуваємо з перших днів війни, тому що напередодні вторгнення все, що ми мали, це проти танкові якісь комплекси і інша незначна допомога, яка втім почала розширюватися і збільшуватися з часом, але все одно ми не отримали зброї перемоги, ми не отримали зброї в тих об'ємах, яка дозволяє Україні повертати свої території. І, власне, якщо виявиться дійсно, що є серйозні побоювання з боку найближчого оточення Байдена в тому, що допомога Україні може спровокувати Росію, це буде перемогою величезною для Російської Федерації, адже вони вкладали величезні ресурси, фінансові величезні ресурси кадрові, величезні ресурси лобістські для того, аби якраз переконати американські політичні еліти та європейські політичні еліти в тому, що підтримка Україні дорівнює великій війні, якої дуже боїться колективний Захід сьогодні. І це означає, що заяви потенційні Салівана є повторенням російської пропаганди, російського наративу про те, що у нас є ядерна дубінка, якою ми можемо наробити багато лиха. Але якщо продовжувати аналізувати, власне, це питання глибше, то можемо зрозуміти, що Росія, безперечно, здатна на будь-що в нинішніх обставинах. Це країна, якою керує людина, позбавлена розуму і з абсолютно хворобливими фантазіями про створення Російської імперії. Але разом з тим ми повинні розуміти, що Путін – це людина, яка найбільше в світі переживає за своє життя і своє здоров'я. І в разі, якщо Росія застосувала б чи ту тактичну, чи ту стратегічну ядерну зброю проти гегемона міжнародного військового у вигляді Сполучених Штатів, в такий спосіб Путін підписав би собі смертний вирок, тому що з ним ніхто б уже не грався, ніхто не вагався, і святим завданням американського війська було би знищити його фізично. І він це прекрасно розуміє, тому ядерна війна проти Сполучених Штатів, ну це от просто останній із можливих варіантів розвитку подій, про який потрібно говорити. І чому я так вважаю? Тому що навіть в Україні, де в Путіна набагато більш розв'язані руки, де він використовував вже і хімічну зброю, і тисячами, сотнями тисяч веде на смерть своїх співгромадян, він тут набагато легше міг би використати цю ядерну зброю, але тим не менше не йде на цей крок, тому що розуміє ті ризики, які це, до яких це призведе для нього. Відповідно, ядерна війна можлива, безперечно, цього ніхто не заперечує, але це крок останньої надії, і це крок, який практично 100% призводить до поразки тих, хто її починає застосовувати. Можливо, не все, що було сказане конгресменом Макколом, відповідає повністю дійсності, тому що тут варто робити, знаєте, зноску на виборчу боротьбу, яка зараз відбувається в Сполучених Штатах. І очевидно, що Маккол в тому числі хотів би стати частиною більшості і в парламенті, і мати в очевиді президента, який буде мати однакові кольори політичні із Макколом. Тому тут потрібно все ж таки зважати
вражати, що не обов'язково все те, що говорять в нинішніх обставинах американські політики, є істиною в останній інстанції. От ми зараз багато говоримо про заяви спікера Джонсона, про те, що він винесе питання на голосування, ймовірно, ми отримаємо цю підтримку, але ж ніхто не обіцяє, що це рішення буде прийнято швидко і що знайдеться кількість голосів, необхідна для прийняття якогось альтернативного проекту того ж Джонсона, якого в очі поки що громадськість не бачила. Тому це також момент політичної боротьби, це момент політичного лавірування і спроб продемонструвати своє бачення розвитку подій, яке абсолютно не обов'язково сходиться із насправжніми інтересами Сполучених Штатів, як ми бачимо на прикладі військової допомоги Україні. Я думаю, що ймовірність така безперечно є. Ми маємо справу із дуже складною країною, із, якщо так можна сказати, з дуже здичавілим лідером цієї країни, який насправді не мав би і розпочинати війни проти України. Це суперечить не тільки міжнародному праву, але й здоровому глузду, розуміючи і потенціал нашої країни, і загрозу, яке це для нього принесло у вигляді санкцій, у вигляді ордеру на арешт міжнародним кримінальним судом і, скажімо, позбавлення нормальної долі генерації російського населення наперед. Але з іншого боку, в Росії є доволі невелика відстань до Сполучених Штатів на далекому сході. І це та територія, звідки могла би відбуватися подібна атака. Втім, ймовірність такого розвитку подій, ну, є надзвичайно малоймовірною. Більше того, Путін розуміє прекрасно, що Сполучені Штати – це лідер світовий в питаннях озброєння, в питаннях якості цієї зброї. І ймовірність того, що навіть у разі запуску ядерної зброї вона зможе потрапити до фінальної точки, до якої вона планує там вразити, практично неможливо, зважаючи на те, що система протиповітряної оборони у Сполучених Штатів колосальна, одна з найкращих, і ось ця провокація з боку Росії, вона обернеться стратегічною поразкою і розпадом Росії як такої. Адже після цього не буде ні в Салівана, ні в Байдена аргументів на користь того, що займатися ескалацією у відносинах з Росією немає потреби. Тоді це буде абсолютний обов'язок, це буде ключове завдання усього президентства, незалежно від того, чи буде Байден лідером Сполучених Штатів, чи Трамп, чи будь-хто інший, тоді Росії настане кінець не лише в якомусь політичному контексті, але і в фізичному, адже повалення режиму путінського Збройних сил Росії призведе до розвалу Російської Федерації як такої.